Прямий ефір 24-го триває. Мене звати Андріана Кучер. Дякую, що ви разом із нами. Ми продовжуємо наше обговорення і аналіз уже 889-го дня Великої війни Росії проти України. Ну і станом на зараз, не схоже, настав час домовлятись. Принаймні, так вважають наші партнери на Заході. Ну, а тепер, схоже, і на Сході. Чи дійсно західні лідери і Сі Цзіньпін спробують закінчити російсько-українську війну до виборів у Сполучених Штатах? Про це поговоримо далі. Спершу хочу нагадати про інтерв'ю президента Фінляндії Олександра, власне, який напередодні заявив про те, що настав час домовлятися, що українські позиції набагато вигідніші зараз, аніж були, наприклад, 2 місяці тому. Принаймні, відчаю більше начебто немає ні на Заході, ні в самій Україні стосовно нашої переговорної позиції. Також президент Фінляндії заявляє, що, власне, початок переговорного процесу не означає одразу компроміси. Ну і загалом, якщо коротко підсумувати, то він говорить, що виведення російських військ з нашої території мають бути не початковою умовою для початку переговорів, перепрошую за тавтологію, між Росією та Україною, а скоріше її фінальною, власне, фінальним результатом цих переговорів має стати виведення російських військ із території України. І це інтерв'ю дуже широко обговорюване не тільки в Україні, а й на Заході. Справді, все більше привертає уваги до теми мирних переговорів. Маю сказати, що впродовж останнього часу, останніх тижнів, дуже багато різного роду інформації з'являється щодо того. Так само ми бачимо ряд різних мирних так званих планів, і позиції бачення, наприклад, американського майбутнього президента, якщо ним стане Дональд Трамп. Дуже багато спекуляцій на цій темі, дуже сильно вона підігрівається. Ну, а тепер ще Блумберг пише про те, що переговори можуть відбутися вже цього року. Мовляв, Китай спробує зіграти роль миротворця у війні Росії проти України перед виборами у Сполучених Штатах. Американське видання відмічає, ну, буквально шквал активності Китаю у дипломатичних ініціативах, підкреслює прагнення лідера Китаю посилити свою роль перед можливою різкою зміною курсу, що може відбутися у Сполучених Штатах після виборів. Йдеться в матеріалі Bloomberg. Про це, зокрема, свідчить і перша з початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну зустріч у Китаї очільника МЗС країни Ван І і міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби. Крім того, нещодавно Пекін відправив свого спецпредставника Лі Хуея до Бразилії, Південної Африки та Індонезії, мовляв, для створення умов для відновлення мирних переговорів. У той же час директор Центру Карнегі Росія Євразія Олександр Габуєв зазначив, що Китай бачить таке собі вікно для того, аби стати більш потужним гравцем, а мирні переговори можуть відбутися цього року. Пекін хоче отримати свою частку успіху і позиціонувати себе як такого, що відіграє конструктивну роль і буде за це відзначений, заявляє представник, власне, Центру. Так само повідомляється, що Сі Цзіньпін працює над зміцненням свого авторитету миротворця, зокрема в регіонах, де Вашингтон традиційно відіграє більшу роль. Ну і щодо візиту Кулеби, то важливо, що він відбувся приблизно в той самий час, коли Пекін зібрав палестинські ворогуючі фракції для підписання угоди про створення тимчасового уряду національної єдності. А попри це, що в даній угоді, як відзначають аналітики, бракувало деталей щодо того, як, власне, все це відбуватиметься. Тим не менш, угода стала сигналом про зростання впливу Пекіна за кордоном. Ну і, знову ж таки, як відзначають західні аналітики, Китай відіграватиме більш важливу роль у мирних переговорах, миротворчості та розмовах не лише на Близькому Сході і в Україні, але й в усьому світі, вважає, наприклад, професор міжнародних відносин в університеті Ренмін Ван Івей.
І разом з тим тут треба відзначати, що блок країн глобального півдня все більше довіряє дипломатичному підходу Пекіна, який обіцяє не втручатися у внутрішні справи. Тобто зрозуміло, що саме Китай має великий вплив на країни глобального півдня, підтримку яких в тому числі намагається заручитися і Україна. Разом з тим, як відзначають аналітики, якщо б власне Китай зараз схвалив будь-який з мирних планів, то, мовляв, Україна це б сприйняла як знак прихильності Росії. Ну і разом з тим, уже доцент політології в Національному університеті Сінгапуру Джаян Чонг заявив, що, судячи з усього, навряд чи Пекін, власне, намагається досягти справедливого миру в Україні, а скоріше використовує Київ у власних цілях, не пропонуючи при цьому практичних кроків до миру. Як би там не було, дійсно важко не помітити, власне, активність Китаю з цього питання. Напередодні, зокрема, тема російсько-української війни так само обговорювалася і під час зустрічі прем'єр-міністрки Італії до Китаю Джорджії Мелоні. Перебуваючи в Пекіні, вона назвала Китай ключовим гравцем у мирному процесі в Україні. І, власне, зазначила прем'єр-міністрка Італії, що дійсно, зокрема, тема російсько-української війни і пошуку мирних шляхів до її закінчення була предметом розмови між лідерами, власне, Італії та Китаю. Ну і в ході свого візиту Мелоні зазначила, що уряд Сі Цзіньпіня є зацікавленою стороною у пошуку мирного рішення у війні Росії проти України. Але разом з тим вона відзначила, що підтримка Пекіном російського промислового комплексу є предметом великих розбіжностей. Хоча і висловила сумніви стосовно подальшої підтримки Китаєм Росії. Я думаю, що Китай не зацікавлений на даному етапі в підтримці промислового потенціалу Росії. Китай може відігравати провідну роль у вирішенні війни в Україні. Президент Сі Цзіньпін вчора сказав, що Китай завжди працює над мирним співіснуванням між народами, і тут я хотіла би бачити кроки, які робляться в цьому напрямку. Напередодні відбулася, власне, зустріч Сі Цзіньпіня і Джорджі Мелоні, як я вже сказала. Там пролунало багато важливих тез, зокрема, які стосуються обговорення між італійським лідером та китайським питання підтримки, зокрема, Китаєм війни Росії проти України. І, як заявила Мелонія, сторони намагались разом обміркувати, які є інтереси тут у кожного. Цей візит відбувся, нагадаю, 29 липня, а з офіційних повідомлень то були заяви, що Мелоні Сі Цзіньпінь наголосили на важливості збалансованого співробітництва, взаємовигідного і заснованого на взаємній довірі. Глави країн обговорили пріоритетні питання міжнародного порядку денного від війни Росії проти України до ризиків подальшого погіршення ситуації на Близькому Сході. Також обговорювали і зростання напруженості в Індо-Тихоокеанському регіоні. Мелоні і Сі нарешті зосередились і на деяких основних питаннях глобального управління, які становлять спільний інтерес, від штучного інтелекту до боротьби зі зміною клімату, наприклад, і також процесу реформи Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Ну, от бачимо, що тема війни Росії проти України так само була важливою в контексті цієї зустрічі. І от виглядає так, що дійсно і на Заході, і на Сході зараз шукають активніші шляхи для мирного врегулювання. Ну, найпомітнішим, власне, така найпомітнішою активність Китаю стала після безпосередньо запрошення з китайської сторони українського
міністра закордонних справ до Китаю. Ну і тепер повідомляється, що у відповідь наша держава вже надіслала запрошення очільнику МЗС Китаю відвідати Україну. В Києві запевнили, що діалог між Києвом та Пекіном триватиме на всіх рівнях. Українське міністерство закордонних справ надіслало запрошення очільнику МЗС Китаю Ван І відвідати нашу державу. Китай, як повідомляється, зацікавила ця пропозиція, розповів про таке речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий. Так, ми надіслали запрошення. Ми готові прийняти міністра Ван І в Україні, щоб він на власні очі побачив наслідки російської агресії проти нашої країни і щоб провести з ним іще глибші переговори з низки двосторонніх, регіональних, міжнародних питань. І я впевнений, що діалог між Україною та Китаєм триватиме на всіх рівнях. Я не говоритиму від імені Міністерства закордонних справ Китаю про те, коли саме може відбутися цей візит. Їх зацікавила ця пропозиція. Ми будемо раді прийняти Ван І в Україні. Речник нашого Міністерства закордонних справ додав, що діалог між Україною і Китаєм помітно активізувався від початку цього року, і дуже важливо, аби Київ і Пекін вели прямий діалог, особливо з питань миру. Ну, дійсно, як я вже сказала, така найпомітніша активізація – це, звісно, візит Кулеби на запрошення Китаю. Сталося це на минулому тижні, власне, такий трьохденний візит здійснив Дмитро Кулеба до китайської столиці, і не тільки. Зокрема, переговори, які відбувалися впродовж цих днів, Кулеба назвав достатньо успішними, говорить про те, що зосередилися як на питаннях двосторонньої співпраці між Україною та Китаєм, ну і, звісно, на пошуку шляхів до мирного врегулювання російсько-української війни. Тут Кулеба відзначив, що там ціллю і метою його візиту також було і те, аби не було зараз конкуренції між так званими мирними планами. Зрозуміло, українська сторона, українська влада просуває формулу миру Володимира Зеленського. Ну, а Кулеба також вже за підсумками візитів, я нагадаю, заявив в інтерв'ю, що Китай зосереджений начебто на дійсно тривалому і справедливому мирі, а не на якомусь короткочасному рішенні. Як би там не було, зараз, уже після візиту Кулеби до Китаю, країна посилює обмеження на експорт військових безпілотників. Отже, після візиту міністра закордонних справ України, як я вже сказала, Дмитра Кулеби до Китаю, країна вирішила посилити експортний контроль над безпілотниками військового призначення, зокрема, і також через критику з боку Сполучених Штатів, пише американське видання Bloomberg. Сьогодні низка відомств, серед яких Центральна військова комісія Китаю, внесли до чорного списку безпілотники із високоточним вимірювальним обладнанням. Зміни набудуть чинності із 1 вересня. Після того, як чиновники зняли заборону на експорт споживчих дронів, Міністерство торгівлі наголосило, що цивільне обладнання не повинно використовуватися для розповсюдження зброї, цитую, масового знищення і тероризму або у військових цілях. Європейські чиновники заявили, що китайські та російські компанії розробляють ударний безпілотник, схожий на іранські шахеди. Однак Китай заперечив ці звинувачення, заявляючи, що не надавав, мовляв, зброю жодній зі сторін конфлікту, як в Китаї, власне, називають російсько-українську війну. І начебто Пекін суворо контролює експорт товарів подвійного призначення. Китай виступає проти того, щоб експорт безпілотників використовувався в немирних цілях, і проти того, щоб окремі країни накладали незаконні санкції на китайські компанії і приватних осіб під приводом використання безпілотників. Тож, фактично, дійсно, будемо сподіватися, що відповіді на такі звинувачення у спільній розробці між Росією і Китаєм так званого іранського шахеда стала, власне, і заборона на експорт ось таких безпілотників.
Але повертаючись, власне, до теми мирних переговорів і до пошуку шляхів, власне, врегулювання російсько-української війни у дипломатичний спосіб. Як я казала на початку, схоже і на Заході, і на Сході тепер все більше схиляються до такого сценарію і розраховують реалізувати його, принаймні сподіваються реалізувати його до американських виборів. Власне, можливо, і Індія також включиться у процес, принаймні, у Держдепартаменті Сполучених Штатів очікують новин про активну участь Індії у справах України. Зокрема, як заявив заступник держсекретаря США Курт Кембл, то, власне, відносини з Індією важливі для Сполучених Штатів, незважаючи на те, що Індія не стане офіційним союзником, але, тим не менш, очікують за океаном на активнішу роль саме цієї країни, власне, у справах України і в цілому в пошуку дипломатичних шляхів для врегулювання російсько-української війни. Послухаємо детальніше. Я думаю, що ми найімовірніше почуємо новини про більш безпосередню участь Індії у справах України. Я вдячний за це. Я думаю, Індія хоче відігравати відповідальну роль на глобальному рівні. Найскладніше, про що потрібно пам'ятати, це те, що Індія також є великою державою. У неї свої переконання, свої інтереси. Вони ніколи не стануть офіційним союзником або партнером США. Але це не означає, що ми не можемо мати найміцніші відносини як союзники на світовій арені. Ну і я нагадаю, що західні країни запровадили санкції проти Москви після повномасштабного вторгнення в Україну ще в 2022 році, але як Індія, так і Китай, власне, продовжують торгівлю з Росією. На початку місяця прем'єр-міністр країни, прем'єр-міністр Індії Моді зустрівся із російським диктатором Путіним у Москві, коли, власне, російський ракетний удар вразив лікарню у Києві. Це спричинило величезний міжнародний осуд, але от тим не менш, ну, мабуть, що не затьмарило візиту індійського лідера до російського диктатора. Разом з тим, також і очікується, що Моді може відвідати Україну в серпні, тобто вже так, наступного місяця, після, і це відбудеться вперше після повномасштабного вторгнення Росії до України. Також нагадаю, що трохи давніше міністр закордонних справ Індії заявив, що необхідно активніше заохочувати переговори щодо припинення конфлікту, зазначивши, що Індія підтримує контакти з начебто обома сторонами. Детальніше про це і не тільки будемо говорити далі. Олег Саакян, політолог, з нами вже на прямому зв'язку. Олеже, доброго дня, рада вітати. Вітаю, навзаєм, ради бачити і чути. Навзаєм. Тож, бачимо певне зростання таких зусиль або активності. Блумберг пише взагалі про шквал активності з боку Китаю. Разом з тим, тепер певні сигнали надходять і з боку Індії. Крім того, на Заході все активніше говорять про мирне врегулювання і початок переговорного процесу. То чи дійсно виглядає так, що ось начебто прийшов вже час домовлятись? Ми можемо подивитися на ситуацію на фронті, і ми побачимо, що вона не змінюється кардинально, і ні Росія, ні Україна на сьогодні не домінують в одні ворота. І ситуація з вичерпанням ресурсів, вона також на горизонті не проглядається ні з боку України, ні Росії. Тому фронтова ситуація нам не говорить про те, що зараз є вікно можливостей для переговорів. Можемо глянути на геополітичну ситуацію, на носі американські вибори. Зараз сказати, що коаліція підтримки України посипалася? Ні. Можливо, Росія залишилася без партнерів, союзників і стагнує? Ні. Тобто і геополітична ситуація мало чим відрізняється від, наприклад, ситуації рік тому. Тому і тут ніякого катаклізму геополітичного чи шаленого зрушення тектонічних плит не відбулося для того, щоб переговори могли відбутися. А що відбулося? Відбулося виключно те, що зараз фінішна пряма виборча кампанія в Штатах. Uh-huh. І після того, як завершиться ця виборча кампанія, всі сядуть згідно з купленими квитками. І зараз країни намагаються зайняти місця якомога ближче в перших рядах. Вони називаються ролі посередників, переговорників, країн, які взаємодіють з усіма сторонами заради миру.
Ці квитки дозволяють сидіти на двох стільцях одночасно, або конвертувати їх в економічне своє посилення, те, що може торгувати з обома сторонами, або якісь виключення в себе в регіональному розрізі отримати через свою конструктивну роль для досягнення майбутнього миру. І всі розуміють чудово, що коли вибори закінчаться, то ті квитки, які будуть на руках, з тими вони і сядуть на ті місця, які їм, скажімо, є притаманними згідно з тією ролью і тим, що вони зробили за ці місяці. Тому ми бачимо, що і Індія, і Орбан, і інші гравці зараз намагаються зіграти роль посередників, бо це найвигідніша, найцікавіша роль, яка найкраще конвертується. Тому об'єктивно на сьогоднішній день не час домовлятися, немає простору для домовленості. В такій війні, як російсько-українська, в ній взагалі дипломатія не має можливості для того, щоб її завершувати. Дипломатія йде в обозі разом з армією і йде останньою. Тільки коли армія доробить свою роботу, і ми побачимо, або одна зі сторін здомінувала, або геополітичні розклади змінилися настільки, що ми маємо зараз глобальну війну, наприклад, або навпаки, консенсус глобальний світовий, що війну треба завершити будь-яким чином, і відповідно міжнародне право вмикається по повній. Без цього говорити про те, що зараз реальні переговори можливі, не доводиться. Це лише імітація. Імітація, яка спровокована американськими виборами. І Україна в цих умовах вимушена весь час перепідтверджувати, що ми граємо за хороших хлопців, весь час казати, що ми готові до переговорів, але за умов того, що територіальна цілісність і суверенітет не є полем для компромісів, базуючись на міжнародному праві, на умовах, які прописані в формулі миру згідно зі статутом ООН і всім іншим, весь час перепідтверджують, що ми хороші хлопці. А Росія весь час буде переводити увагу з реальної проблеми, тобто своєї агресії, переводити її на просто ефемерну війну і казати, треба війну завершити, і ми готові говорити. Але от на таких от ультиматумів. Хотіла б трошки детальніше зупинитися на мотивах, так би мовити, кожної зі сторін. Якщо починати з Китаю, то, ну, по-перше, от ми сьогодні в нашому Міністерстві закордонних справ заявили про те, що запросили уже Ван І з відповідним візитом до України. Там кажуть, що начебто позитивною є реакція китайської сторони, але тим не менш, поки ми не бачимо публічної реакції чи її публічного прояву. І тому поки очікуємо, але повертаючись до візиту Кулеби до Китаю, то після нього він заявив, що, мовляв, Китай зараз не шукає якихось ситуативних рішень, а от дійсно зацікавлений у тривалому і справедливому закінченні війни, в тривалому і справедливому мирі. Разом з тим виходить Блумберг ось буквально напередодні із заголовком дійсно про активізацію Пекіна, але пише про те, що Китай використовує Україну в власних цілях, а не пропонує практичних кроків до миру. То в чому зараз дійсно може полягати намір Пекіна? Україна і Китай використовують один одного. Відбулася розморозка відносин китайсько-українських з ініціативи Пекіну, перш за все. Україна багато разів надсилала сигнали про те, що готова до такої розморозки. Є консенсус західних партнерів стосовно того, що Китай має відігравати свою конструктивну роль і позицію того, що Україні треба відносини реанімовувати з Китаєм. Це позиція не тільки України, але і за океаном Сполучених Штатах і Європи. І вони зробили багато для того, щоб така активізація відбулася. Бачили цілу низку візитів, зокрема європейських лідерів в Китай, представників Сполучених Штатів, зустрічі Сі Цзіньпіна, Байдена. Все це те, що весь цей час відбувалося, коли Китай в упор ігнорував існування України з точки зору двосторонніх відносин, не тільки на майданчиках або багатосторонніх форматах появлявся переговорити і консультуватися з українськими представниками. Китай це робить через те, що для них ситуація змінилася. Росія вирішила зіграти по-жорсткому, наступаючи на інтереси Китаю. Вони настільки залежні в озброєннях, що пішли на конфронтацію з Пекіном, активізуючи співпрацю з Північною Кореєю. Очевидно, що Москва не отримала від Пекіна всього того, на що розраховувала. Перше – це допомоги зброєю. Пекін не надає зброю Росії. Постачання продукції подвійного призначення, допомога технологіями тощо, вона не має критичного впливу на ситуацію на фронті. Китай допомагає Росії не програти. Але Росія розраховувала, їй необхідні стволи, їй необхідна важка техніка, їй необхідні технології. Це інше, що Китай не дає. Друге – вони розраховували, що Китай підставить плече в вуглеводнях.
Їм необхідно свій газ кудись дівати. Вони його не можуть ані в трьохлітрові бутелі закатувати, ані повітряні кульки ним надувати. А зберігати його ніде неможливо, треба консервувати в такому випадку родовище, а потім технології може не вистачати, щоб розконсервувати. Коротше кажучи, їм необхідно його збувати, бо газова галузь для Росії стає дотаційною. І Пекін почав викручувати руки російська, а будемо купувати нижче собівартості по внутрішній ціні і тільки в тих об'ємах, які сам Пекін хоче, які йому необхідні, щоб не потрапляти в залежність від Росії енергетично. Це також не задовольняє Росію. Третє – фінансовий сектор. Пекін пожорщив санкційне дотримання по відношенню до Росії і не дає Російській Федерації повного вихіду в світ, який би вона хотіла би мати через Китай. Вони дотримуються левої частини західних санкцій і обходження носять ситуативний характер. На цьому тлі Росія поїхала в Північну Корею отримувати звідтиля зброю і зробила Північній Кореї пропозицію, від якої не можна відмовитися, закривши їм цілий ряд потреб. Зрозуміло, що це відбувається за рахунок Китаю. Бо таким чином ескалація і напруження зростає прямо під боком Китаю в умовах, де воно їм не потрібно від слова зовсім. І в випадку провокацій, то Китай буде розгрібати це вугілля голими руками з багаття. Причому як просто додаткові мілітаризації Америкою регіону, наприклад, посилення присутності і своїх союзників Японії, Південної Кореї, так і в випадку, якщо Північна Корея спровокує регіональний конфлікт, то у Китаю є союзницький договір з Північною Кореєю, вони стануть на розтяжку фактично. Входити, зберігаючи геополітичний вплив, але в війну, яка їм не потрібна, або не входити і тоді, власне, втратити можливості додаткової карти і додаткового голосу за столом в питаннях регіональної безпеки. Їм це не потрібно. Далі візит в В'єтнам, візит в Моді, все це відіграло свою негативну роль по відношенню до Китаю через те, що Росія не отримує те, що необхідно, і намагатиметься продати китайську карту Трампу у випадку його обрання. Те, що Росія готова відвернутися від Китаю, якщо щось таке отримає від Штатів, якісь закриття своїх ультиматумів, потреб, забаганок. Китай це чудово розуміє. На цьому тлі вони збільшили свою присутність, причому символічну і нарочиту, в Білорусі. Вони активізували відносини з Україною дипломатичні і зараз готують пакет рішень по можливості обмеження продажу продуктів подвійного призначення за кордон, експортного контролю за тими ж комплектуючими і готовими впівдронами, що може вдарити і по Росії, і по Україні. Тобто Китай зараз готує як батіг, так і пряник для того, щоб відігравати більш активну роль і демонструвати і Штатам, і європейському простору, що вони не будуть союзником Росії, вони відмежовуються від них, але при цьому зрозуміли, що давайте не очікувати, що Китай буде допомагати Україні. Китай буде допомагати виключно собі. І зустріч з Китаєм, і активізація відносин – це не про дружбу-жвачку або партнерство, а це про те, що є зараз ситуативний інтерес, який співпадає з боку України, з боку Китаю. І кожна зі сторін намагається використати іншу для того, щоб виконати свої зовнішньополітичні задачі. А стосовно Індії, як я вже згадувала, очікується, що в серпні має відбутися візит прем'єр-міністра країни Моді до нашої держави. Разом з тим, у Держдепі США заявили сьогодні про те, що очікують, ну скажімо, активнішої позиції Індії в справах України. А чого ви очікуєте від цього візиту і загалом? Я не маю якихось завищених очікувань, але навіть мінімальний момент того, що можуть активізуватися відносини українсько-індійські, це вже буде позитивно. Тому що Індія є вкрай потрібним і цікавим партнером в дуже багатьох сферах. Плюс Індія виходить зараз в поле своєї геополітичної гри і позиціонування ширше, ніж, власне, в індотихоканському регіоні. Ми з вами неодноразово згадували Індію, ще й на вашому каналі рік тому. Я казав, що як тільки пройдуть вибори в Індії, Моді сформує свій уряд, закріпить ситуацію всередині, то Індія буде виходити в геополітично більш проактивну роль. І для України вкрай важливо грати на цьому полі, знаходити точки дотику з Індією для того, щоб нарощувати нашу співпрацю. Бо ми починаємо з точки мінус. Росія десятками років розвивала відносини з Індією вже від отримання незалежності. Успадкувала зв'язки радянські. Україна лише спалила весь той потенціал, який був радянським, успадкований нами у відносинах з Індією. За роки незалежності дуже багато помилок наробила на напрямку співпраці з країнами поза західним регіоном. І з Індією так само. Відповідно, наразі нам грає в плюс і врівноважує Росію до певної міри те, що Індія є найбільшою демократією у світі і країною, яка дуже тісно інтегрована в західні політичні економічні
зв'язки. І відповідно, ми як частина Заходу наразі маємо певні стартові позиції, достатньо непогані. Не власні, а колективні. І варто ними скористатися, бо Індія зараз розгортає шлях прянощів і, зокрема, шукає порти по Греції для того, щоб забезпечити цю логістику. Індія відіграє свою роль в зброєвому ринку міжнародному, озброює, зокрема, Вірменію проти інтересу Росії разом з Францією. І це робить це відкрито, не ховаючи цього. Це робить натівськими калібрами, зокрема, самохідні артилерійські установки, багато чого іншого, те, що було б цікаво дуже і Україні. Ясно, що Індія зараз нам продавати цього не збирається. Але нам потрібно нарощувати ці відносини, тому що там, де є це озброєння, там є і інші комплектуючі, і інші речі, які нам можуть бути необхідними. Для Індії зараз важливо врівноважити візит до Москви. Вони використовують російську нафту і торгівлю з Росією для того, щоб розвивати свій нафтопереробний комплекс і отримувати серйозні доходи. Бо це паливо, готова продукція йде потім на західні ринки, перш за все. В цьому зацікавлені всі, зокрема і Україна, як би це дивно не звучало. Але їм треба це врівноважувати чимось і по напрямку України. Бажано, принаймні, було б. І Україні треба запропонувати, як зацікавити Індію і як створити точки посилення нас за рахунок Індії. Ну, зокрема, якщо індійське паливо буде йти в Україну з російської нафти, ну, певна історична іронія в цьому буде по хорошій ціні. Тепер щодо позиції наших західних партнерів. На днях президент Фінляндії Олександр Стуб дав інтерв'ю, до якого прикуто дуже багато уваги. Він, зокрема, якраз і сказав про те, що, мовляв, наступає час для переговорів, каже, що позиція України набагато краща, ніж були ще, наприклад, 2 місяці тому. І тут же зазначає, що початок переговорів – це не означає одразу там поступки, компроміси і таке інше. Як би там не було, як вам здається, чи дійсно зараз у Європі і разом з тим чинна адміністрація Байдена у Сполучених Штатах бачить якісь нові можливості для переговорного процесу? Ні, немає цих можливостей. В Байдена в команді чітко це усвідомлюють і розуміють, що будь-яке вікно, навіть потенційно, якщо всі зірки зійдуться, якщо багато чого зміниться, воно може бути тільки після Нового року вже з інаугурацією нового президента в Сполучених Штатах. Ну, давайте чесно, Байден зараз кульгава качка, і вони це чудово розуміють. Хто, Китай чи Росія, чи хто буде сідати і з ним домовлятися про щось, що він не може прогарантувати? Результати виборів ще не зрозумілі. Росія очікує з надією потенційного приходу Трампа. І не через те, що вони дуже люблять Трампа, а через те, що Штати можуть замкнутися на своїх проблемах всередині політики ізоляціонізму, і Росія може собі щось, перепрошую, виторгувати в цьому. А Китай навпаки, з певним занепокоєнням очікує потенційного приходу Трампа. Але кампанія виборча показує, що далеко не гарантований прихід Трампа. Зараз фортуна до нього починає повертатися зворотнім місцем, аніж обличчям, а навпаки, зараз обличчям повертається до пані Камали. Тому дивимося, як буде розвиватися ситуація. У будь-якому разі, якщо говорити про фінські заяви, пан Стуб дуже добре знає українську ситуацію. Він очолював профільну організацію до того, як стати президентом. Фінляндія в цілому доволі добре обізнана в російсько-українській війні, в ситуації і в Росії всередині, і по Україні. Він зараз знає, навіщо він робить ці заяви. І чому саме в такій модальності, що це не про поступки тощо. Він посилює позицію України стосовно того, що от треба під вибори в Сполучених Штатах вже по формулі миру мати певний план. Бо ми ж хороші хлопці, ми ж маємо йти попереду і тримати порядок денний, щоб на наші плани реагували, а не нас потім намагалися посадити за стіл з якимись іншими планами, які знайдуть широку підтримку, і ми будемо вимушені потім працювати, вже втративши лідерство в порядку денному і без змоги виставити власні умови і власні рамки. І Стуб тут допомагає Україні, говорячи про те, що це не про компроміси наразі, а це просто про початок цього процесу. А з іншого боку, він вже грає в порядок денний в Сполучених Штатах, диверсифікується, бо якщо прийде Трамп, то я думаю, що Фінляндія претендує також на роль країни, яка зможе максимально справедливо, скажімо, відіграти роль посередника. Бо Фінляндія чудово розуміє, що таке Росія, загрози від Росії. Це країна НАТО нині, але з глибокою традицією нейтральності і відігравання своєї конструктивної ролі в багатьох конфліктах. І Стуб, знову ж таки, вийшов саме з такої організації. Тому це тут є певна і специфіка його професійного кар'єрного зростання.
Що ж, Олеже, я б хотіла ще перейти трохи на іншу тему. От сьогодні в попередній інформаційній годині детально розповідала про ситуацію на Близькому Сході, що вона дуже ескалюється, особливо після вбивства ватажка Хамасу в іранській столиці, в Тегерані. І ось зараз уже, як заявляє іранська місія при ООН, Іран проведе спецоперацію проти Ізраїлю. Ця операція, як там заявили, буде жорсткою відповіддю на вбивство якраз Ханія, мета якої – викликати глибокий жаль у тих, хто винен. Ну і от зараз на своїх екранах ви так само бачите, що в Тегерані підняли червоний прапор помсти на куполі мечеті. Хочу вас спитати, чи означає це те, що тепер уже велика війна на Близькому Сході неминуча? Ні, я би не сказав, що вона неминуча, але ескалація точно відбуватиметься. І в неї є декілька причин. Перше, те, що конфлікт дійсно ще не вичерпав себе, і ми маємо справу з трьома рівнями конфліктів, які перетікають один в один. Це ізраїльсько-хамаська війна, фактично Хамас, який терористично напав на Ізраїль. Це ізраїльсько-палестинський територіальний конфлікт, суперечка стосовно того, хто що контролює і чия держава є суб'єктною незалежною. І третій конфлікт – це іранський і ширше ізраїльсько-арабський, хоча зараз воно трішечки вже змістилося сугубо в бік Ірану. І, власне, вони притікають один в один і створюють цю живильне середовище. Як тільки в одному з них якийсь баланс змінюється, підпитується він з іншого, якщо є на те воля. А тут ключова причина. Воля зараз є, як мінімум, з ізраїльської сторони. Нетаньяху зацікавлений в тому, щоб війна зараз не згасала. І з точки зору його персонального політичного майбутнього, як тільки війна згасне, його політична кар'єра закінчилася. Але і з приводу динаміки виборчої кампанії в Штатах. У випадку приходу Трампа він розраховує на те, що він отримає додаткову підтримку, і в нього руки розв'яжуться для того, щоб провести масштабну воєнну кампанію. У випадку, якщо Трамп не прийде, то тоді, звісно, для Нетаньяху ситуація буде гіршою, тому що підтримки з боку адміністрації демократів він не має не зараз і не може розраховувати на неї за умов приходу пані Камали. Вона вже зустрічалася з ним під час його візиту зараз до Вашингтону і чітко підкреслила, що їх підтримка на боці Ізраїлю в їх безпеці, але в питаннях кампанії воєнної на території Палестини вона буде голосом палестинців. І, відповідно, тут чітко окреслено вже позицію демократів, яку вони займатимуть. Ясно, що на цьому тлі Нетаньяху зацікавлений, щоб вогонь війни не згасав. Тим паче, що для цього є об'єктивні, скажімо, виправдання і підстави, тому його і персональний інтерес сходиться, скажімо, з таким одним з варіантів трактування зовнішнього воєнно-політичного інтересу Ізраїлю. Іран, зі свого боку, наразі не хотів би ескалації, але він не зможе не відповісти. І тому ясно, що Ізраїль пішов на цей крок. Я думаю, що заяви Ердогана нещодавні і перепалки з Ізраїлем, зокрема, були пов'язані з цим. Мені складно собі уявити, що турецькі спецслужби не мали даних стосовно того, що Ізраїль планує щось ескалаційне. Це говорить, що Ердоган вирішив зіграти в безпрограшну лотерею. Якщо він заявляє жорстко, він виграє у своїх виборців село, перш за все, релігійно індоктриновані виборці, вони співчувають Палестині, антиізраїльські настрої там дуже серйозні, антиєврейські, і, відповідно, він на них паразитує електоральний Ердоган. У випадку, якщо Ізраїль не пішов би на такий крок, Ердоган сказав би, що це Туреччина їх зупинила, причому не публічно, а через спецслужби в діалозі з іншими арабськими країнами, наприклад, сказав би, що вони стабілізуючий фактор. У випадку, якщо Ізраїль іде зараз на цей крок, то Ердоган фактично отримує додаткову підпитку свою електоральну всередині і виступив на підтримку Палестини і частково на підтримку Ірану, з яким у Туреччини достатньо дружні відносини давно. І Туреччина є однією з країн для обходження санкцій Іраном. Ну, з одного боку, як я вже сказала, зараз Іран заявляє про так звану спецоперацію проти Ізраїлю. З іншого боку, можлива війна між Ліваном та Ізраїлем після того, як ліванська Хезбола атакувала голландські висоти. Власне, так само вже у відповідь Цахал, як заявляє, начебто вбив, а з іншого боку просто атакував фактично командира ліванської Хезболи в столиці Лівану, в Бейруті. Ну і зрештою, уже посольство західних країн
закликали своїх співгромадян покинути територію Лівану, а Хезбола закликала ліванців забути про море і пляж, а готуватися до війни. У всьому цьому вихорі подій на Близькому Сході, як ви вважаєте, що це може означати для нас, для російсько-української війни, з одного боку, чи змістить це фокус підтримки, а з іншого боку, чи навпаки, можливо, це прискорить вже якісь, якщо не переговори, то пошук якогось, скажімо так, пакетного рішення? Я думаю, що ризики ізраїль-ліванської війни, вони якраз високі достатньо, ви праві в цьому. Ізраїль-іранської, тут не дуже, ізраїль-турецької – ні. І відповідно, до першого сценарію ізраїль-ліванського треба готуватися. Для нас тут не змінюється рівень уваги, ясно, що він трішечки переключиться, але на сьогоднішній день Україна вже має і так невеликий сегмент уваги, і особливо переключатися за рахунок України вже нікуди. Буде відволікатися увага від інших тематик. Плюс це буде відбуватися на тлі виборчої кампанії в Штатах, тому все одно інформаційного простору не так багато залишається. Виклики для нас інші, що сторони будуть намагатися проводити паралелі з російсько-українською війною. І російська пропаганда буде працювати дуже активно над цим, постійно навішуючи ярлики, що Ізраїль – це як Україна, або Ліван – як Україна, або навпаки, як Росія, хтось з них тощо, і експортувати таким чином уявлення про війну на Близькому Сході на війну російсько-українську, спотворюючи реальність у вигідному для себе річищі. От до цієї компоненти світоглядної, інформаційної, простіше кажучи, ідеологічної навіть, ми маємо бути готовими. З точки зору кількості озброєння, з точки зору ресурсів тощо, то той конфлікт не буде критично відволікати їх від України. Нам дуже важливо, щоб ці конфлікти не сприймалися як одне ціле, тому що інакше це буде наставити заручником, зокрема, і політики по Близькому Сходу, тих же Сполучених Штатів і Європи. А вона буде абсолютно інакше, бо в нашому конфлікті, то чітко ясно, є абсолютне зло Росія, є абсолютне добро Україна. Таких конфліктів більше наразі в світі не розгортається, часів Другої світової війни. У випадку Близького Сходу, там залежить від того, який рівень війни ми візьмемо, які мотивації, там змагаються гравці, які давно воюють, і в яких давно претензії один до одного, і є, скажімо, до чого присікатися до всіх із них. І нам там нічого здобути, якщо ми будемо асоціюватися з кимось з них. Почули вас, маємо вже завершувати. Дуже дякую, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Навзаєм. Все добре. На все добре, друзі. Олег Саакян, політолог, був разом із нами. На цьому у мене сьогодні все. Дякую за вашу увагу. Зараз нетривала пауза, а потім зустрічайте моїх колег. На все добре і бережіть себе.